Окрім кредитних коштів, ми маємо всі шанси отримати грант в розмірі 5 мільйонів євро, який буде якраз от і спрямований на реконструкцію нашого діючого полігону. Стосовно кредитних коштів, це сума 15 мільйонів євро. Тобто загалом мова йде про суму 20 мільйонів євро. Ми наразі не можемо сказати, що ця сума буде остаточною. Нам необхідно буде перевірити техніко-економічне обґрунтування, його відповідність європейським стандартам, провести комплексну екологічну і соціальну оцінку, оскільки цей проєкт має так звану категорію A по класифікації банку. Це значить, що він потребує дуже ретельного екологічного аналізу. На першому етапі планується фінансування реконструкції існуючого полігону, і відповідно це буде здійснено з доданням певних частин, які будуть зроблені за європейськими стандартами. І другий етап – це будівництво сміттєприробного заводу, який має зменшити кількість сміття. На сьогоднішній день розглядаємо момент рекультивації полігону твердих побутових відходів. Угода є допомога зі сторони Європейського Союзу на розроблення проектної документації, на закриття діючої побудову нового полігону на базі існуючого.